У податковій службі України загальна переатестація усіх працівників. Її оголосив очільник відомства Сергій Варланов. Провести таку перевірку йому доручив прем'єр-міністр. І це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Я нагадаю, там керівника регіонального управління Наталю Чеботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ спіймали на хабарі прокурору. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину із підприємців. Головний податківець прибув сьогодні до Одеси, де призначив нового керівника управління. Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства. І поки головний податківець давав брифінг в Одесі, у ЗМІ з'явилася інформація, що правоохоронці прийшли вже до нього самого. Посилаючись на власні джерела, РБК «Україна» повідомляє, що у Сергія Варланова проводять обшуки СБУ, і нібито це пов'язано із масштабними тіньовими схемами. Проте у самій податковій обшуки Варланова заперечили і уточнили, що ДПС проходить планові слідчі дії у співпраці з СБУ.